Лев з Каштанового скверу та ворота на обсерваторній. Донедавна ці міські пейзажі красувалися лише на папері формату А3 миколаївського художника Сергія Луньова, який через інсульт не може творити далі. Та відтепер кожен миколаївець може побачити дві роботи митця і на стіні звичайнісінького гаражу. Ідея насправді виникла спонтанно, бо ми познайомилися з художником, який проживає в будинку, де ми попередньо робили мурал, втілювали мурал дворічної давнини. У нього дуже великий стаж, дуже багато картин, дуже талановитий, але наразі через стан здоров'я він не може. Художник, який не малює, це як наче якийсь співак, який не співає. І дуже захотілося, ну мені принаймні, щоб якось цей голос його творчий продовжив звучати. Художник Сергій Луньов показав кореспондентам Суспільного свої роботи, цінність яких підкреслила Альона. Це як, знаєте, такий, як наче трошки забутий припорошений скарб, тому хотілося витягти його на білий світ, здути пилячку і показати людям, що ось дивіться, можливо, хтось захоче придбати. Тим паче, що сам художник каже, що вони продаються і що при продажу можна навіть, як це зараз заведено, відчисляти там якісь там 10% ЗСУ, щоб підтримати і творчість, і на благо миру, і на благо воїнів. Мураліст Дмитро Слепуха говорить, на створення муралу пішов тиждень. Рисунок сам, ну, дня три, мабуть. Нам потрібно було підготувати стіну, потрібно було покрасити, зашпатлювати, почистити. По цій вулиці тут дуже багато є ще міст, де можна рисувати. Ну, це, я думаю, на наступний рік. Висота муралу на різних ділянках сягає від 1 метра 70 см до 2 метрів 70 см. Ширина складає понад 8 метрів. Яскравий малюнок привертає увагу місцевих жителів. Очень приятно, что Николаев становится немножко интереснее, немножко раскрашеннее, веселее, цветнее. Приятно, красиво, классно. Побольше бы таких муралов в Николаеве. Через пережитий інсульт сам Сергій Луньов не зміг розповісти про свої картини, тільки посміхається. Значить, все не дарма, кажуть муралісти, і закликають всіх поціновувачів мистецтва звернути увагу на талановитого художника, в творчому доробку якого 161 картина. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.